Різні рівні. Ось про це будемо говорити. Сьогодні громадська організація «Київ Прайд» та політичні сили публічно підписали маніфест «Маршу рівності 2021». У документі є вимоги щодо змін до адміністративного кодексу, врахування сексуальної орієнтації та гендерної ідентичності у різних правових колах. На події цій побувала наша Марина Артьомцева. Зараз вона на прямому зв'язку зі студією, розкаже нам більше про цю подію. Марину, вітаю. Будь ласка, усі деталі від тебе чекаємо. Так, дійсно, мені вдалося побувати на цьому заході від організації «Київ Прайд». Зараз він ще продовжується, документ продовжують підписувати, адже приблизно 15 медіа-організацій, політичних організацій і найбільше, звісно, громадських організацій прийшли сьогодні на цю подію, яку організував «Київ Прайд» у передвір'ї свого маршу рівності щорічного. І, як нам розповіли представники цієї організації, цей маніфест після його підписання подадуть до відповідних органів державної та місцевої влади, аби вони прийняли відповідні рішення стосовно цього. Давайте послухаємо, що кажуть самі організації. Саме маніфест, да, він є тим документом, який визначає ті пункти, ті вимоги до держави, заради яких ми виходимо на вулицю і чого ми, власне, вимагаємо. Да? Тобто нас завжди це питають, от, і ми відповідаємо, чого ми вимагаємо. Тобто це конкретні відповіді на ті питання, які виникають. Найголовнішим, першим з 8 пунктів цього маніфесту був перший політичний пункт, адже в цьому році кампанія «Київ Прайд» вперше стала, власне, політичною, має, власне, політичні питання до влади. І вона вимагає, аби на 6-й сесії парламенту, яка буде вже цієї осені, прийняли законопроєкт 5488, який передбачає жорсткіше покарання за злочин на ґрунті ненависті та дискримінації, зокрема, сексуальної орієнтації та гендерної ідентичності, чого раніше не було в нашому законодавстві. Другий пункт – це, звісно, прохання про реформування поліції, суду та прокуратури, які б могли більш ефективніше розслідувати злочини саме на ґрунті ненависті. І навіть громадські організації «Київ Прайд» в тому числі пропонує експертну допомогу поліції у цьому питанні. Наступним моментом – це було запровадження законодавства щодо заборони мови ворожнечі у, власне, публічному просторі, адже, як вважають представники організації, дискримінаційні висловлювання щодо секс-меншин та людей з різними гендерними ідентичностями не мають бути масово доступними. Четвертим пунктом і дуже важливим, як зазначають організатори, є запровадження також на законодавчому рівні цивільних партнерств для людей однієї документованої статі. Адже зараз існує 100-200 тисяч одностатевих пар, які живуть разом, мають спільний побут, але вони невидимі для закону України. П'ятий пункт – це також стосувався сімейної політики, який би на міністерському, можливо, рівні більш детально розглядав саме питання людей з цієї спільноти. Також дуже важливо піднімали питання домашнього насильства саме на ґрунті СОГІ, тобто сексуальної орієнтації та гендерної ідентичності. Адже, за даними громадських організацій, які працюють з такими людьми, економічне насильство та навіть вигнання з сім'ї є дуже поширеним серед ЛГБТ-спільноти. Також зауважували щодо питання булінгу, яке теж могло б бути подолане. І, звісно, також зазначили, щодо звернулися, можна сказати, до Міністерства охорони здоров'я, аби розширили державні і муніципальні місцеві бюджети для подолання проблем у сфері охорони здоров'я. Давайте послухаємо, що з приводу цього маніфесту думають представники громадських організацій, які пішли його сьогодні підписати. Важливо підтримати цей маніфест, тому що в ньому закладена вимога до уряду підписати законопроект 5488, в якому закладено, власне, і передбачено притягнення до відповідальності щодо злочинів на ґрунті ненависті.
Серед підписантів сьогоднішнього маніфесту були представники політичних партій, це, наприклад, Тетяна Кузьменко з партії «Зелених». Також були присутні представники «Слуги народу», вони висловили свою підтримку цього маніфесту і згоду з ним, але, на жаль, заявили, що не вповноважені його підписувати. І, звісно, було багато громадських організацій. Це, наприклад, група «Когорта», це об'єднання трансгендерних людей України. Також громадська організація «Терго», це співздружність батьків та друзів геїв, лесбійок і інших представників ЛГБТ-спільноти. Жіночий консорціум – це організація, яка опікується, власне, питаннями домашнього насильства та насильства на основі гендерного питання. Власне, щойно завершилася ця конференція, підписанти завершили, так би мовити, цей процес. Лише нагадаю, що марш рівності, в передвір'ї якого підписали сьогодні цей документ, відбудеться 19 вересня уже в Києві та в інших містах України. Колеги, наразі у мене все, передаю вам слово. Дякуємо дуже. Це була Марина Артьомцева, розповіла вона нам якраз про підписання меморандуму «Різні рівні».